Більшість людей усе життя впевнені, якщо будувати власний будинок, то обов'язково великий. Чим більше квадратних метрів, тим нібито краще. Але мало хто чесно запитує себе, а чи справді вони потрібні? Адже разом із ними приходять значно більші витрати, постійний догляд і нескінченні ремонти. Насправді цінність приватного будинку зовсім не в його площі. Вона в тому, що ви більше не чуєте сусідів за стіною. Можете вранці вийти безсоніч на власне подвір'я з чашкою гарячого чаю і просто насолодитися тишею. Саме заради цього люди і переїжджають за місто. Коли ви дивитесь на цей будинок, перед вами не просто вдало намальований проект. Це приклад того, як навіть на компактній площі можна отримати все необхідне для щоденного життя і не переплачувати за кімнатами, якими ніхто не користуватиметься. У цьому відео ми детально розберемо кожне планувальне рішення, покажемо, як висота стелі, пропорції приміщень і робота з простором повністю змінюють відчуття будинку. А наприкінці ви зрозумієте, чому компактне будівництво сьогодні часто виявляється значно розумнішим за великі заміські будинки, які роками добудовують, ремонтують і дорого утримують. Зараз багато хто з вас, мабуть, думає, навіщо будувати будинок площею лише 38 квадратних метрів, якщо за ці гроші можна зробити щось більше. І знаєте, це абсолютно логічне запитання. Але за роки роботи архітектором я зрозумів одну просту річ. Більшості людей потрібні не зайві квадратні метри, а будинок, у якому зручно жити щодня і який не перетворюється на постійну статтю витрат. Мене звати Юрій Дуднік, і сьогодні я покажу вам проект, який ламає звичні уявлення про компактне житло. Ми детально розберемо його планування, другий рівень, конструктивні рішення та покажемо, як на невеликій площі вдалося створити будинок, що відчувається значно простішим, ніж показують цифри. І можливо після цього відео ви вже зовсім інакше подивитеся на те, яким насправді має бути сучасний приватний будинок. Я пропоную одразу зайти в головне приміщення цього будинку. Саме тут найкраще видно, чому компактна площа зовсім не означає відчуття тісноти. Перед нами кухня-вітальня трохи більше 18 квадратних метрів. Багато хто на цьому етапі починає ділити простір перегородками, намагаючись зробити окрему кухню чи ще одну кімнату. Але на практиці це майже завжди призводить до протилежного результату. Приміщення стають темнішими, вужчими і втрачають відчуття простору. Саме тому тут усе працює як єдиний об'єм, де світло, висота і правильні пропорції роблять набагато більше, ніж зайві квадратні метри. Подивіться, як працює це планування в повсякденному житті. Поки хтось готує вечерю, інші можуть сидіти за столом або відпочивати на дивані. І всі залишаються в одному просторі, не заважаючи одне одному. Великі розсувні двері відкривають терасу, і в теплу пору року вона фактично стає продовженням вітальні. Навіть камін тут з'явився не лише для атмосфери. Він дає резервне джерело тепла, яке сьогодні багато хто вже сприймає не як приємний бонус, а як необхідність. Саме з таких, на перший погляд, простих рішень і складається будинок, у якому комфорт відчувається щодня. До речі, якщо вам сподобався цей проект і ви хочете уважно вивчити планування, його можна безкоштовно завантажити в гарній якості за посиланням в описі під відео. А тепер подивіться вгору. Саме тут знаходиться одне з найважливіших рішень цього проєкту. Незважаючи на компактні розміри будинку, спальню площею майже 12 квадратних метрів я виніс на антресоль. Завдяки цьому перший рівень залишився відкритим, а над житловою зоною з'явився великий об'єм повітря. На відміну від звичайних мансард, де скошений дах часто створює відчуття тісноти. Друге світло робить простір легким і відкритим. Не менш важливим були і сходи. Я свідомо відмовився від крутої драбини, адже якщо ви користуєтеся другим рівнем щодня, підйом має бути безпечним і зручним. Саме тому тут передбачені повноцінні сходи з правильним кроком, якими комфортно користуватися щодня, а не лише перші кілька днів після заселення.
Тепер повернемося до самого входу і подивімося, як організований цей простір. Будинок зустрічає компактним критим ганком, який захищає від дощу та снігу. А далі ми потрапляємо в передпокій площею трохи більше 4 квадратних метрів. Його головне завдання – не займати зайві метри, а зберігати тепло всередині будинку. Праворуч одразу розташована ванна кімната з душевою, унітазом і раковиною. Усе необхідне для щоденного користування без втрати корисної площі. Але найцінніше рішення заховане під сходами. Замість порожнього простору, який часто просто втрачається, я облаштував систему зберігання та технічний вузол для інженерного обладнання. У компактному будинку немає другорядних квадратних метрів, тому кожен із них має виконувати конкретну функцію і приносити реальну користь щодня. Тепер поглянемо на будинок ззовні. На перший погляд, його архітектура здається дуже простою, але саме в цьому і полягає її сила. Я свідомо обрав класичний двохсхилий дах без складних виступів і декоративних елементів, які найчастіше лише збільшують вартість будівництва та створюють додаткові проблеми під час експлуатації. Світлі фасади в поєднанні з графітовими елементами покрівлі та торців виглядають стримано і сучасно, а головне, такий будинок не втратить своєї актуальності навіть через багато років. Доповнюють образ вузькі вертикальні вікна, які не лише додають фасаду виразності, а й наповнюють природним світлом обидва рівні. Але найважливіше тут не зовнішній вигляд, а те, як ця архітектура працює на власника. Проста геометрія означає менше витрат на фундамент, стіни, покрівлю та швидше будівництво без зайвих конструктивних ускладнень. Компактний внутрішній об'єм значно дешевше опалювати взимку і легше підтримувати комфортну температуру влітку. У результаті ви отримуєте будинок, який не лише приємний зовні, а й не змушує щомісяця витрачати великі суми на його утримання. І саме такі рішення, на мою думку, роблять сучасну архітектуру по-справжньому вдалою. Отже, сьогодні ми ще раз переконалися, що хороший будинок – це не про кількість квадратних метрів, а про те, наскільки грамотно вони використані. На площі всього 38 квадратних метрів вдалося створити світлий, просторий і функціональний будинок. А тепер мені дуже цікаво почути вашу думку. Чи змогли б ви жити в такому будинку? Що вам найбільше сподобалося і що, на вашу думку, варто було б змінити? Напишіть про це в коментарях, я обов'язково все читаю. Якщо це відео було для вас корисним, підтримуйте його вподобайкою. Попереду ще багато цікавих проєктів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire.